Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже поважний гість. Фактично, я взагалі дуже люблю, коли до цієї студії є шанс залучити тих людей, які зараз в лавах Збройних сил України, тому що я дуже щасливий, що нарешті настав той момент, коли люди зрозуміли, що армія – це і є становий хребет суспільства. І коли от людина приходить зі Збройних сил, то це означає, що до тебе прийшла людина вищого гатунку. Дуже добре, що українське суспільство, звичайно, це почало, на мій погляд, розуміти. Дуже шкода, що такою страшною ціною, ну, але краще пізно, ніж ніколи. Але говорити ми будемо не про це, хоча і про це теж, я думаю, насправді просто дуже широке коло питань, тому що з цією людиною можна дуже багато про що поговорити, тому що це, скажімо так, в колись мирному житті ця людина у нас взагалі-то є релігіознавцем, кандидатом політичних наук, відповідно, теми дуже широкі. А зараз ця людина є ніким іншим, як пресофіцером нашої Київської 112-ї бригади територіальної оборони, і це Андрій Ковальов. Добрий день, пане Андрію. Слава Україні! Героям 112-та слава. Бригада територіальної оборони Збройних сил України. Збройних дякую сил України. За запрошення. Подати. Дякую дуже, що знайшов час прийти. Ну, я не сказав Збройних сил, бо очевидно, що тероборона – це ЗСУ. Тобто, ну, якби, ти знаєш, як казати, ну, це з повітряних сил. Ну, понятно, що Збройних сил України. У нас інших немає в Україні. На жаль, чи на щастя, багатьом нашим слухачам ще треба це пояснювати. Серйозно? Що? Думаю, що тероборона – це не ЗСУ? На жаль, до початку війни люди настільки хотіли зробити от щось хороше для Збройних сил, що, наприклад, розвішували рекламу, там все зроблять Збройні сили, там для чогось є ТРО. Тобто свідомо якось відділяли територіальну оборону від Збройних сил, хоча територіальна оборона – це новий вид сил Збройних сил України, відносно новий, тому що тільки на початку минулого року взагалі з'явився такий вид сил. Але дуже часто територіальну оборону плутають ще з одним підрозділом, який називається добровольче формування територіальної громади, ДФТГ. І дуже часто їх плутають, і самі учасники ДФТГ чомусь говорять, що вони служать в територіальній обороні Збройних сил, хоча добровольче формування територіальної громади, і ми їм щиро дякуємо, тому що це наші добровільні помічники. Але попросту це кадровий резерв. Це кадровий резерв, це волонтери, це люди, які живуть цивільним життям, але вони можуть отримати зброю і допомагати нам виконувати бойові задачі. І дійсно є добровольче формування територіальної громади, які зробили героїчні вчинки під час оборони Київщини на Макарівщині. Багато сіл, наприклад, де ДФТГшники тримали реально оборону і стримували просування російських військ. Але не варто це плутати, і тому я дуже часто про це наголошую. І ось якщо коротко. А територіальна оборона Збройних сил – це фактично військовослужбовці, які мобілізувалися, які прийшли на службу в Збройні сили України, вони мають такі ж самі обов'язки, що найголовніше, права і гарантії соціальні, які всі військовослужбовці Збройних сил. Тому от мені так випало минулого року, там в 24, 25, 26, 27 лютого, я був причетний до формування, розгортання 112-ї бригади. Ми з моїми друзями-побратимами, зокрема, в одній із точок Києва на лівому березі допомагали мобілізовувати якраз новоприбулих добровольців. І я от виходжу на ганок нашого пункту постійної дислокації, і відкривається переді мною просто такий краєвид. Ну, десь, мабуть, ну, ми так нарахували, мабуть, 1030 киян залили весь проспект, ні кінця, ні краю їм не видно. І мій товариш Юрко Юзич мене запитує, що тобі це нагадує? Я кажу, виглядає як концерт «Океан Елі». Десь так. І доводилось людям пояснювати, бо вони такі, тут роздають автомати. Такі, ні, автомати ніхто не роздає. Ви приходите, мобілізуєтесь, стаєте до лав Збройних сил і отримуєте свою особисту зброю табельну. І от як тільки я сказав, що автомати не роздають, а мобілізовують до Збройних сил, дивлюсь, там сотні організовано розвернулась і кудись пішла. Тобто людям потрібно пояснювати, що попри все це люди у перші дні війни мобілізувалися. І загалом, якщо говорити про 112-ту бригаду, про моїх побратимів і посестер, а, до речі, дівчат надзвичайно багато у бригаді, ті люди, які 24, 25, 26 лютого прийшли, ну це, направду, сміливі і святі люди, тому що вони не знали, куди вони йдуть, а найголовніше, вони не знали, що з ними буде. І багато з цих людей от вчинили свій перший героїчний вчинок тоді, коли вони прийшли до лав бригади. І що тут казати? Ну, по-перше, це все люди цивільні. Дуже багато журналістів. Були актори,
водії, касири, продавці, власники агрофірм, фермери, айтішники. Ну, величезний там такий креативний клас людей. Чому дуже важко бути прес-офіцером в цій бригаді? Бо дуже багато журналістів, які мають інші комунікаційні стратегії, інші бачення цієї роботи. І ці всі люди одномоментно залишили своє старе цивільне життя, стали до лав Збройних сил. От що казати, якщо наші хлопці і дівчата з одного з батальйонів нашої бригади у перший день повномасштабної агресії, точніше, в першу ніч повномасштабної агресії, вже брали участь у зачистці Гостомельського аеродрому під Києвом. І нагадаю, що важливо, напередодні вранці, на початку повномасштабної агресії 24 лютого, коригував посадку гелікоптерів так. З російськими десантниками на Гостомельський аеродром. Московський поп. Да, священник, ну, поп, да, Російської православної церкви в Україні. Поліцейські його затримали. А, кстати, яка його доля? Ти не знаєш, друже? Що з ним? Я, до речі, ти прям таке болюче питання підняв. Що з ним сталося далі, скажи, будь ласка? Є якась інформація? Я дуже часто замислююсь над тим, а що поставалося з цими всіма попами-колаборантами, а у відповідь тиша. Ну, когось з них обміняли на моїх побратимів, на військовослужбовців Збройних сил, які потрапили в полон. Що конкретно сталося з цим отцом Олексієм, який, до речі, до того отцом багато років служив капеланом шпиталю Міністерства внутрішніх справ на Лук'яні, це, щоб ви собі просто уявляли. І тільки ось ця ситуація нарешті змусила керівництво цього шпиталю замислитись, а що у нас робить на території Московський ПІП? Ось, і вони проникали у всі можливі структури, в інститути, в лікарні під виглядом капеланів, у військові частини. Уявіть собі, в нас на одному з найбільших полігонів у Європі, у військовій частині, через яку проходила величезна кількість підрозділів, проходили навчання, там церква, де служив московський ПІП, і людина, яка була залучена в структуру цього військового духовенства, якраз ФСБ через структуру цього військового духовенства і проводила найбільші диверсійні операції, найбільші розвідницькі операції. Долю цього отця Олексія я не знаю, але тоді його поліція затримала. Він, до речі, показав поліцейським своє посвідчення співробітника шпиталю МВС і поліцейський. Просто угоріли, я думаю, звісно, в цей момент. Прифігіли. Але цю всю ситуацію врятувало те, що поліцейські знімали його на телефон. Я пам'ятаю це відео, друже, дуже добре пам'ятаю. І він зізнався, по-перше, він сказав, що він, як же він сказав неуродженець, він сказав, що він урод Житомирської області. Він сказав, я сам виродок Житомирської області. Ну, не збрехав? Не збрехав, молодець. Не збрехав. Слухай, а ще одне, до речі, те питання таке трошки гостреньке за нам. Це, я думаю, небезвідомий тобі полковник Штефан під ніком Штірець. Дуже цікаво написав, от коли почався двіж оцей, про те, що у нас все одно досі в Збройних силах у нас же є капелани дуже різні насправді, і це питання донедавна не було впорядковане. От зараз, слава Богу, у нас перший випуск нормальних військових капеланів централізовано відбувається. А то ж було по принципу, хто хоче, той їде. Я так розумію, що у нас в військах досі є чимало капеланів, які приналежні до Російської православної церкви в Україні, чи ні? Чи є якась статистика? Цим хтось займається? У нас же вообще, ну як вони там, ні замполіти, як це ж по ідеї офіцери з виховної роботи цим мають займатися, чи хто, щоб це контролювати? Чи контррозвідка може, ні, вже? Очевидно, контррозвідка. Загалом у 2018 році Верховною Радою 8-го скликання був ухвалений закон про, скажімо, зміни до закону про свободу совісті релігійні організації. Стаття 14 говорить нам про релігійну організацію з духовним центром в країні-агресора. І ось таким є якраз Російська Православна Церква в Україні, і правильніше її назвати не УПЦ МП, бо наші колеги-журналісти там якось так соромляться, УПЦ, УПЦ МП. Вона називається Російська Православна Церква в Україні. А зараз вони прийдуть в суд і скажуть тобі, це брехня, пане офіцере, тому що доконано... ми, Українська Православна Церква, і не маємо ніякого стосунку до Російської Православної Церкви, а ви брехун і наклепник, проклинаємо вас до 10-го коліна. Вони можуть назватися хоч ісламським халіфатом. Кстати, хороша ідея. Але суть полягає в тому, що в їхньому статуті довгий час було записано, що Українська Православна Церква є частиною Російської Православної Церкви. Нещодавно вони це закамуфлювали. Да. Закамуфлювали під таке формулювання. Українська Православна Церква
повністю у своїй діяльності спирається, у своїй статутній діяльності, на грамоту Московського патріарха від жовтня 1990 року. А коли ми відкриваємо грамоту Московського патріарха від жовтня 1990 року, там чорним по білому написано: «Українська православна церква є частиною Російської православної церкви». Тобто закамуфлювали, а московські вуха далі з-під цього камуфляжа стирчать, тому не треба цього соромитися. І взагалі, коли вони соромляться своєї материнської церкви, соромляться свого патріарха Кирила, тоді виходить, що вони розкольники. Двічі зрадники. Розкольники. І чим тоді, скажіть, вони краще? От вони все життя називали розкольником Філарета і Київський патріархат. А чим вони зараз, чим їхній статус відрізняється від статусу Київського патріархату, скажімо, там, між 1995 роком і 2018? Знаєш чим? Я тобі ще скажу. Набагато меншою підтримкою, ніж насправді була навіть найгірші часи у ПЦКП з точки зору легітимності. Очевидно. А так нічим. Підтримкою в суспільстві. Звісно. Але з точки зору Вселенського православ'я і канонів Вселенського православ'я, вони просто є розкольниками. Присутні в Києві, да? Як їх там називає? Там Вселенський патріарх дуже класно назвав, що значить, хто такий Ануфрій? Це він не, як він там, не митрополіт київський, а він присутній в Києві. Да. Там таке класне формулювання єзуїтське насправді він, було. Присутній у Києві, чи він митрополит у Києві? Ну, щось таке, да, ну, дуже красиво було. Обіграно, це прям чотінько, красиво, вміють греки сказати, нічого не скажеш. Слухай, я просто до чого веду, розумієш? Я абсолютно розумію, що цей документ діє, але проблема в тому, що ти ж розумієш, да? Що так сталося, що в 19-му році поприймали, там, по-перше, ОАСК зупинив дію більшої половини. Тобто, ну, ми ж прекрасно пам'ятаємо всю цю друзі, історію. Друзі, я вам ОАСК, окружний адміністративний суд міста Києва, не може зупиняти рішення Верховної Ради. Ну, але зміг. Ні, в який спосіб може бути закон визнаний нечинним? Ну, по-перше, сама Верховна Рада може скасувати його дію, або Конституційний суд може визнати закон неконституційним. Угу. Рішення щодо неконституційності цього закону не було. До речі, ОПЗЖ зробило дуже хорошу послугу українській владі. Вони подали в Конституційний суд, і Конституційний суд визнав ці правки до закону про свободу совісті чинними і дійсними. ОАСК ні на що не міг впливати. Це була суто символічна дія. Московський патріархат замовив це тоді у судді Вовка, так? Сумнозвісного так званого цього автора Вовчого правосуддя. І, до речі, є ж плівки Вовка. І от після ухвалення цього закону про нібито там призупинення цього закону, змін до закону про свободу совісті релігійні організації, він сказав своєму колезі судді: ну все, можемо їхати кладики Ануфрію на благословення. Після того, як вони це ухвалили. Тому це все насправді інформаційний шум, і нічого за цим, правди за цим немає. Правда, є доконаний факт, що це є Російська православна церква в Україні. Безумовно. І існує в мене передчуття, що буде ухвалений закон про, ну, називаємо це... заборону РПЦ в Україні. Ні, я б сказав би так. Унеможливлення діяльності. Діяльності або впливу Росії на релігійні організації в Україні. Так було правильніше, тому що, по суті, проблема ж не в назвах, не в структурах. Проблема в тому, що Росія десятки років використовує культуру, співаків, кіно і в тому числі церкву як м'яку силу для протидії Україні і для розвалу. Чому м'яку? Я б сказав, очень даже жорстко. Ну, в політології просто це має таке визначення soft power, тобто м'яка сила. Тобто, ну, зрозуміло, є там, так би мовити, так? Тверда сила – це безпосередньо там дипломатія. Ти Папай з Бородянки згадай, м'яка сила. Або всіх цих ублюдків, які, як тільки перший же російський танк бачили, першими бігли завжди здавати всіх і служити росіянам. Ніхрена собі це в софт-пауері тобі скажу. Я можу вам багато таких, насправді, кейсів розповісти. Катюжанка, сумнозвісна, де отець Олександр, отець Євгеній влаштували в церкві. Ну там, це ж типу цей священник, отець Олександр, він нібито там когось лікував від алкоголізму, очевидно, неправославними якимись методами. І у нього там досить великий храм, досить великий комплекс, там багато будинків, там збиралося завжди багато прочан у нього. І він все це віддав під створення
військової бази Російської Федерації. Там і в церкві вони і зброю складали, і склад, і казарму. Але найголовніше, ми не раз отримували перехоплення, де самі кацапи пояснюють своїм командирам, чого вони розмістилися в церквах. Цитата. «Хахли по храмам біть не будуть». І от уявіть собі скит Святогорської лаври на Донеччині. Ну, виходить так, що наші хлопці стояли, і Святогорськ, і Лавра були з нашого боку, а їхній скит на тому березі захопили москалі. І, ну, вроді ж, нам весь час нав'язували цю міфологему про православний русський народ. Угу. Але виявляється, що православні в Росії в меншості. Конечно. Що насправді там купа атеїстів, буддистів, мусульмани дуже потужні в Російській Федерації. А православні там в меншості. І коли наші хлопці вже звільняли той скит, тобто кацапи влаштували в церкві казарму, на території цього скита були туалети, але вони якось, у них якийсь фетиш, вони туалетами не користуються. Ну, звісно. І вони віфтар перетворили, даруйте на слові, але це з пісні слів не викинеш, вони на віфтарі, використовували віфтар як туалет, російські окупанти. Ну, очевидно, так матері їх вчили. Я довго над цим розмишляв, там, я думаю, може це для якихось там тувинців, для них це зіткнення цивілізації, як у Хантінгтона, там, у них це просто відкриття, вони там не бачили ніколи православних церков. Але вони, ну, свідомо, кацапи, наприклад, тут на Київщині, обстрілювали церкви, стріляли по хрестам. Так само Святогорську лавру, ти згадай, як вони обстрілювали. Так. Вони ж обстрілювали саму лавру, от, власне, собор, артилерійським вогнем. І найцікавіше, тут поведінка самого московського патріархату всередині Святогорської лаври, тому що тамтешній мітрополіт московського патріархату Арсеній, він поховав не одного монаха, і на всіх похоронах він казав: «Это все скорбі. Тут вбивають твоїх монахів, вас вбивають», він каже, «это все скорбі, это все надо перетерпеть». Ну, тобто... Государь всегда прав. Да, одним словом, це тоталітарна секта. Конечно. Тому що аргументи, які вони намагаються, по-перше, на внутрішній комунікації використовують до свого духовенства, це абсолютно тоталітарна секта. От зараз з Києво-Печерською лаврою ті наративи, які вони там використовують, я досить, ну, часто за останні дні був в Києво-Печерській лаврі, намагався спілкуватися. Там є частина релігійних фанатиків, але є частина відверто проплачених тітушок на чолі з так званою Вікторією Кахановською. Це Звідки це ця істота взялась взагалі? Та істота приїхала з Кам'янця-Подільського, вона там працювала помічницею проросійського депутата, називає себе адвокатом, але її вчасно помітив протодіякон Російської православної церкви Вадим Новінський-Малхасян. Угу. От, він настільки соромиться свого вірменського походження, що придумав собі прізвище Новінський. То він... Грех ето. Отець Вадимі, грехи то корні свої прятать, Бог не любить такого. Цікаво, який, вірменський чи російський? Ну, ладно, для ясності. І Кахановська, от тільки десь з'являлася ініціатива про перехід громади, вихід з Московського патріархату і приєднання до Православної Церкви України, там одразу з'являлася вона і грала роль прихожанки з Івано-Франківська, потім вона ставала прихожанкою десь у Львові, потім вона ставала прихожанкою десь на Хмельниччині, на Тернопільщині, на Рівенщині, на Волині, залежить від того, де відбувався перехід громади. Потім на Київщині, а тепер вона виявилась вірянкою Києво-Печерської лаври, хоч постійно підкреслено ходить у білій курці, я якось розпитував у її, якби, наш, типу, ляльковод, там, сотниця чи десятниця, я кажу: «А чого? Ну, а ці наші жіночки?» «Ну, це, щоб Вікторію лучше було видно». Тобто, реально... А про ангела не говорили? «Как ангел в білій куртці». Ні-ні, реально маніпулятивні технології. І зараз Києво-Печерська лавра – це просто полігон для вивчення там, студентів-політологів, студентів, там, не знаю, політтехнологів. І психіатрів. Да, психоаналітиків подивитися, як... ось ці диверсанти російські, як вони використовують технології маніпуляції, організації диверсій. Це
просто... А вона всерйоз, от скажи, будь ласка, чи чисто за бабло, от по твоїй інформації? Пані Кахановська чисто за бабло. А, ну це... мені якось легше стало, це, бо це, я... Вона конкретно заробітчанка, це її спосіб заробітку, ага. І вона привезла з собою чимало проплачених тітушок, тому що одна подібна тітушка на мене кидалася. Я ж в кілька разів пробував туди приходити грати роль свого. На військовослужбовця, да? Ну, я прийшов в цивільному, там просто знаю їхні паролі. Ага. Кажу пароль, прохожу, типу, візуально. Ага. І вони починають розказувати. Коли я прийшов так. У військовому камуфляжі. Оце цікаво. Реакція. Почала кидатись на мене одна блаженна заробітчанка і кричать: «Ви все врете!» Я кажу: «Чекайте, я ще навіть слова не сказав. Ви мене знаєте». Вона така на мене дивиться. У мене чоловік служить у Збройних силах, щось починає ревіти. Я кажу: «О, з цього моменту детальніше. Угу. А де служить? На якому напрямку? Яка військова частина? Як звуть?» Ну, вона реально там щось кидається, біснується. І починає вигадувати. Військова частина 40, 56, 58, 92. Я кажу: «Нема такої військової». Це не поштовий код. Я кажу: «Нема такої військової частини. Ви якийсь номер телефону диктуєте чи що?» Ага. І тут йде її напарниця і каже: «Та от ціпіться однеї, нема в неї чоловіка вообще». Тобто, ну, людина на ходу щось вигадує, намагається когось чимось переконати. І вона каже ж їй, це її напарниця: «Тобі ж сказав батюшка, на воєнних не кидаться». Тобто там є спецпідрозділ, як я його називаю, в'язані берети. Ага. Їхні Махєрові. Да, Махєрові, да. Ну, пізніше, вже коли я приходив по цивільному, я так бачив, їх там реально інструктують. Тобто в них є задача кидатись на журналістів, кидатись на камери, комусь там виривати мікрофони. Є спеціально підготовлений, значить, підрозділ, який ходить і коментує про преслідування, там розказує якісь історії, яких, значить, тут катують і мучать. Ми бачимо реально з вами просто театральну постановку фейк за гроші Кремля, на моє переконання. Це потрібно трактувати виключно як спецоперацію в центрі столиці воюючої держави, в тилу Збройних сил України. Інакше це пояснити не можна. І насправді це все організовує священоначалі Російської православної церкви. Вони зараз своїх адептів реально підводять під кримінальні статті. Тому що я вам нагадаю, що 100% приміщень Києво-Печерської лаври належить українському народу, належить українській державі. Там нічого не належить Московському патріархату. Московський патріархат за ці 30 років, ну, там збудував 36 будівель незаконно. До речі, нагадаю, що це пам'ятка ЮНЕСКО. Угу. І якщо ми відкриємо, що це за будівлі, це або там якісь... значить, мафи для торгівлі продуктами, або якісь там будки для своєї охорони, для кізячества Києво-Печерської лаври. Воно ще є? Да, воно є. Було таке, що вони розвалювали старі історичні корпуси без жодного дозволу. Просто руйнували і будували 4-5-поверхові з підземеллями. Тобто, але всі приміщення на території Києво-Печерської лаври належать державі. І відкриваємо кримінальний кодекс. Стаття 341. Захоплення державних або громадських будівель, споруд карається обмеженням волі строком на 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Тобто реально зараз оці ляльководи Москви штовхають цих людей на кримінальні статті. І на превеликий жаль, це потрібно визнати. Там є релігійні фанатики. Я пробував з ними спілкуватися і... А скільки їх? От і в відсотковому значенні. От якщо взяти монахів. Бо мені от, наприклад, Ярослав релігійні фанатики, до речі, не монахи. А, не монахи. Монахи, їх там, 200, за останню інформацію, 228. І, ну, вже було 228 до цих подій. Монахи дуже цинічно до цього всього ставляться. Я не сумніваюся. Там є проукраїнське крило. Десь 50 людей. Яке вже готове давно вийти з цієї братії. Є такі монахи, з якими спілкувався, вони кажуть: «Ну, ми тут подождемо, посмотримо, чиє візьме». То їх не особливо цікаво там лишатись в Московському патріархаті, переходити в ПЦУ. Вони зачаїлися. І, до речі, сказати, от ті, що сподіваються до останнього, що Паша Мерседес ще повернеться в лавру, вони намагаються брати там участь в богослужіннях, там, угу, проявляють якийсь інтерес, бігають.
А більшість з них просто сидять в келіях і не відсвічує. Вони навіть не хочуть, щоб їх десь бачили на камерах, щоб їх десь бачили поруч. Вони просто вичікують. Ось. Я маю на увазі релігійні фанатики, їхні духовні чада, яких, а там є ну, відверті сепари. Там є, наприклад, цей отець, забую ім'я. Захарія, який, Захарія, у якого дзвон плевет над Росією. Плевет над Росією, зарождається матушка Русь. Це отець Захарія там є такий. Є такий отець Дам'ян Радзіховський. Це духівник Віктора Медведчука і Оксани Марченко, наприклад. Він ж досі сидить там в Києво-Печерській лаврі. Досі розказує братій, там ходить їх агітує, що скоро прийдуть наші російські війська, да, що Медведчук теж вернеться в Україну. До речі, сказати, це цікаво, я згадав тему. Я ж постійно спілкувався з цими монахами ще до війни, роками. Роками вони зливали мені купу інформації, яку я публікував там у Фейсбуці. Завдяки цьому ми там сюжети знімали на телебаченні, вдавалося перешкоджати певним незаконним рішенням, які московський патріархат хотів робити. І що цікаво, монахи розповідали, що відколи Павло Лебідь отримав це попередження про те, що треба буде звільнити приміщення, він дуже полюбив спілкування з усіма монахами. Він їх збирав у різних форматах, він з ними спілкувався, вів духовні бесіди, обідав, дивився, як вони поводяться, чи немає там повстання на кораблі. Потім якогось разу він всім монахам роздав конверти, комусь там по 2000 доларів, комусь по 1000 доларів, може комусь і більше. Ось, роздав такі конверти. Це були окормлення. Да, це були пряники, і він казав: "Браті, не розходьтеся, буде ще. От головне тримайтеся, значить". Тоді в них була робоча версія. Він тоді відверто це озвучив, що Москва прислала таку директиву, що одного дня, це мало бути 30 березня, мали вони скликати всіх журналістів і під камери вийти з території Києво-Печерської лаври, щоб створити картинку «Бачите, нас вигнали». Потім, за останній тиждень перед от якраз розірванням угоди, у четвер, він зібрав братію, сказав, що точка зору Москви змінилася, тепер стоїмо до останнього, не виходимо. Деяким монахам, особливо р'яним, він навіть казав прикуватися наручниками до батарей у келіях, щоб їх витягували до парканів, ну, щоб це було максимально ефектно. І на цій зустрічі у четвер він уже почав, тоді роздавав пряники, тепер кнути. Значить, почав розповідати про те, що нібито влітку прийдуть російські війська в Київ, і про те, що йому особисто Путін дав гарантії, що він нібито поверне монахів Московського патріархату в лавру, навіть якщо українська влада їх, мовляв, звідти вижене. І тут же він пригрозив монахам, що ті, хто підтримує ПЦУ, що от вони всіх візьмуть на список, знайдуть і отомстять. Тому ось такий Паша Мерседес, я вже давно говорив про те, дивно, що він досі не сидить, але нарешті він сидить. Я знаю, що його мали посадити по більшій кількості статей, але прокуратура погодила тільки ці дві статті, і слава Богу, що він уже під домашнім арештом, хоча, тому що, на мою думку, і не в лаврі. Так, тому що це людина надзвичайно небезпечна для національної безпеки. І моя позиція, і я закликаю до цього дослухатись владу, закликаю, коли в нього буде вирок по його статтях, його потрібно обміняти на моїх побратимів, потрібно обміняти на воїнів Збройних сил України, на воїнів Сил оборони України, які потрапили зараз в російський полон. І повірте, російський полон – це пекло. Це просто нелюдські умови. Багато наших побратимів, які звідти повертаються, їх, наприклад, тупо не годують. От. Якщо вони розуміють, що людина ідейна, якщо тим паче бачать патріотичні татуювання, це мало не смертний вирок для хлопців. Їх просто реально катують, їх мучають. І хай хоч раз в житті зробить хоч якусь користь, от реально з євангельським духом. Нехай піде вже на обмін, йому ж там точно в Росії буде слава, почет, він туди приїде як великий мученик. Може і Мерседес подарують інший. Я переконаний, що подарують, може навіть і не один. Хай його краще забирають в Росію і повернуть наших хлопців з полону. Я переконаний, що на
на точно на кілька десятків, а може і на сотню хлопців можна цього диверсанта обміняти. А таких диверсантів Московського патріархату, то міняти не переміняти. Мені тут сказали колись, що а як ми можемо наших громадян міняти? Легко вже і просто. Вже є практика, вже оцих от диверсантів Московського патріархату, які коригували вогонь, які були колаборантами, які брали участь у катуванні, чи навіть здавали адреси наших хлопців на окупованих територіях, приходили ФСБшники, приходили розгвардійці, а там вдома сім'ї, там дружина, діти. Приходили, шукали ветеранів АТО, приходили, шукали українських націоналістів, активістів. Їх вже обмінювали, на наших хлопців повертали їх з полону. І Пашу треба міняти. І слідом за ним такий гражданин Іона Черепанов, дуже активний російський пропагандист. Коли Пашу от зараз арештували, там почав двіжувати зараз у Лаврі такий собі Іона Черепанов. Скликає туди людей, фінансує всякі інтернет-помийки, типу, навіть не хочу робити рекламу цим сайтам, які там розповсюджують антиукраїнську, ну, просто статті, всякі там пасквілі антиукраїнської спрямованості. Цим всім агентам треба давати чітку оцінку їхньої діяльності. От я тебе що хотів спитати, Андрій. Якщо говорити з точки зору того, що буде відбуватися далі. І з того, скільки я розумію, є позиція, наприклад, пана Віктора Єленського, якого я дуже поважаю, дуже розумна людина. Ну, це, по суті, наш міністр по релігії. Він, як би, не міністр, але, типу, його ця агенція, посада, так. По суті, це міністерська посада. Так от, Державна служба з питань етнополітики і свободи слова. Саме так. Яку ми маємо проблему на даний момент, головно? Ну, тобто, я думаю, що пояснювати людям, що от ця під назвою РПЦ в Україні має бути заборонено, ну, це навіть вже... Це очевидно, типу. Питання в тому, як це зробити ефективно і правильно. Тобто, в чому зараз проблема? Ти дуже правильно сказав, да, це РПЦ в Україні. Дуже багато журналістів, ти кажеш, неправильно кажуть, але в чому проблема? І от що ми отримуємо? Дивись, ми приходимо в суд, вони наймають хороших адвокатів, ну все понятно. Приходять адвокати. В суді навіть не так, ми приймаємо закон в Верховній Раді, де написано, ми забороняємо ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вони приходять в суд, беруть от своє рішення, от так званого синода від травня 22-го року, кажуть, друзі. Ми дуже шануємо українські закони. Ми найбільш законослухняні громадяни серед всіх. Де тут написано, що ми частина РПЦ? Де? І в чому проблема? От дивися. Богдане, даю відповідь, експрес-відповідь. По-перше, релігієзнавча експертиза всіх статутних документів Російської православної церкви в Україні проведена Державною службою з питань етнополітики, свободи совісті. Знаєш, що вони тобі будуть на це відповідати? От я тобі гарантую. Вони скажуть, дивіться, да, оці факти... Пане суддя, який навив там обвинувачення, це правда. Це паршива вівця. Це він особисто зробив вибір. От ти, друже, ти даремно смієшся. Вони це будуть робити. Оце він поганий. Він зрадник, судіть його, тому що він уже в Росії. А ми, як організація, не маємо стосунку до РПЦ. Чому ви на нас це розповсюджуєте? Ні, чому ви нашу єпархію забороняєте? А? Дивись. А це буде, Андрію, я тобі кажу. Якраз проведена Державною службою з питань... Канонічний зв'язок. Ну, я ж не представник, насправді, Державної служби з питань етнополітики і свободи совісті, але ця служба провела релігієзнавчу експертизу статутних документів і статуту, чинного статуту Російської православної церкви в Україні, в якому чітко встановили їхній зв'язок з Російською Федерацією, що означає духовний центр в країні агресора. І це є доконаний факт, і я переконаний, навіть якщо будуть якісь позови, ДЕС піде саме з цією релігієзнавчою експертизою до суду. Однозначно, що будуть суди, якраз російський окупант постійно використовує проти нас наші цінності, свободу слова, так. Вони завжди це обертають проти так. нас. Так. Так. Верховенство права, і вони завжди це все використовують. Це робили і совєти, тобто тут немає нічого дивного. Ключове, на мою думку, зараз спецслужби мають якомога ефективніше оголошувати підозри, а на кожного з них нема де клима ставити. Лука, Запоріжський досі в прифронтовому Запоріжжі виголошує антиукраїнські проповіді. Іона Черепанова, якого вже тут згадував. Агафангел одеський, реально лідер всіх сепаратистських організацій. Просто та саме Нуфрій. Таке враження, що інколи намагаються найлегшим шляхом піти.
Я хочу вам нагадати Павло Лебідь, цей Павій, як він себе називає, Павіл Лебідь, він ж колись у Лаврі давав прихисток всім українофобським організаціям Києва. Угу. Так зване «Вірне казачество», яке 100% членів цього «Вірного казачества» київського вступили до лав так званого ДНР. От, і я думаю, що дехто, може, навіть ще лишився живий, досі воює на стороні Росії. І до роботочка вийшла. Вихованець Павла, такий собі снайпер з позивним «Ромашка», ага, да, це послужник Києво-Печерської лаври, це Панамар, який прислуговував в Києво-Печерській лаврі. Слава Богу, ліквідований ефективно Збройними силами України. І коли почали розказувати, ні, цей «Ромашка» не має ніякого відношення, приїхали монахи з Києво-Печерської лаври, угу, з того боку, забрали його труп і повезли в село на Сумщині, поховали його. За дивним збігом обставин, тепер щоденно буквально це село на Сумщині криють кацапи артилерії, бо воно там прикордонне на межі з Російською Федерацією, сучасної РФ. Тому не треба прикриватися, чіткі факти. Ще одне хочу нагадати, ми вже почали просто це забувати. Стільки, даруйте, шлаку нам підкидає Московський Патріархат. Березень 2014 року. Перемогла Революція Гідності. Оці сєпари піднімають голову і вирішують провести у Києві провозглашення Київської Народної Республіки, яке, до речі, мав благословити Павел Лебідь, і початися воно мало якраз з Києво-Печерської лаври, з Успенської площі біля Успенського собору. І тільки завдяки діям самооборони Майдану, кільком там працівникам українських спецслужб, які не зрадили, вдалося запобігти цьому КНРу, а вони хотіли те саме. У Києві, Херсоні, Одесі в травні, нагадаю, тоді чи Харків, Херсон, року. Миколаїв, Запоріжжя, так. Дніпро, ну, Донецьк, Луганськ, понятно, Харків, ну, і в Сумах хотіли. В Сумах хотіли, і, до речі, у всіх цих обласних центрах головним осередком і мережею, на яку спиралися російські агенти, за дивним збігом обставин була Російська Православна Церква в Україні. В Дніпрі, уявіть собі, навіть, здається, в жіночому монастирі вони переховували зброю, в Одесі переховували в храмах зброю. Тоді... Де Гіркін переховувався перед Слов'янськом, друзі? Ті самі Святогірські лаври. Так, Святогірські лаври, да, він там розказував, як його митрополіт Арсеній там приймав. Що, от, друже, я знаю, що тебе хочеться? Ну, я це все зрозуміло. Мене тут хвилює, розумієш, що? Як завжди, от у нас дуже багато хороших починань, вони губляться в бюрократії. Я дуже боюся, щоб вся ця справа, бо в чому тактика МП, РПЦ? Ну, абсолютно очевидна яка. Вони будуть затягувати час. Тобто вони будуть чекати, щоб дотягти якось до кінця війни, коли вона там не закінчилася. Вони будуть розуміти, що коли війна закінчиться, все одно суспільні трошечки всі будуть втомлені, буде не до того, всі будуть оплакувати загиблих, там відновлювати зруйновані міста. Богдан, я з тобою не згоден. Прошу, повір, ми побачили кейс Хмельницького учора, угу, коли своїми брудними пазурями... Називаємо його церковнослужитель. Ні, це якийсь мусор. Мені здається, це якийсь мусор-барцуха. Ти бачив, як він військово намагався постійно підстічки? Це, я кажу, або барцуха, або карлишній мусор. От я певний. А може це якийсь бандюга просто з якогось... Але він ходив на вольну боротьбу, я тобі 100% з якогось ОПГ. Да. ЕПГ, ОПГ, РПЦ в Хмельницькому. Значить, це кейс того, що не забудемо, не пробачимо. Я переконаний, що... коли мої побратими будуть повертатися з фронту, переходів, ініціатив позбутися Московського патріархату буде ще більше. Тому що люди, які побували на фронті, які побачили Московський патріархат там, на Донеччині, на Луганщині, це незабутні відчуття. Наприклад, от той самий Лиман, я туди приїжджаю, московський піп в Лимані стільки наробив злочинів, що він для себе не ухвалив іншого рішення, просто втікти з кацапами за кордон. Ну і слава Богу. Відступити. І це незабутні відчуття. Хлопці все бачать, хлопці все чудово розуміють. Ось, ідентифікують московських попів просто... А є капелани? От я вибачаюся. От, чи є досі в ЗСУ капелани, які себе співвідносять з УПЦ МП? На офіційних посадах капеланів Московського патріархату немає. Слава Богу. Хоча я бачу, що... Є самозванці у камуфляжах, які себе називають капеланами, угу, вони возять якусь гуманітарку, вони намагаються заслужити індульгенцію, здружитися з хлопцями на фронті, збирають там гроші на автомобілі, щоб потім сказати, а
А що, що? Ми Збройним силам допомагаємо. Але вони ходять з нашивками капелан, розказують, що вони капелани. Хоча ті підрозділи, з якими я маю справу, вони дуже швидко намагаються ідентифікувати московський цепіп чи наш священник. І була в мене ситуація, під час оборони Києва телефонують з одного з наших підрозділів, з одного з наших батальйонів. І кажу, слухай, тут якась дивна ситуація. Прийшла людина, каже, що він капелан. Ти міг би під'їхати з ним поспілкуватися. Тож ми його обережненько ізолювали тут в одну кімнату, назвали її каплицею, і він там сидить. От, я приїжджаю, так. От, вітаюсь. Ну, він виглядає, здалеку виглядає як священник, там, підрясник на ньому, скуфейка. Я починаю з ним говорити, а він такий, в якийсь момент такий, а, так ти наш. Я кажу, який ваш? Ну, православний. Я кажу, да. Я кажу, а ви в якому храмі служите? Він такий, ну, там-то і там-то. Я кажу, так це ж московський патріархат. Да, московський патріархат. Ну, я ж тут не буду говорити, що московський патріархат. Мені зараз пінками виганять. От, і він ходив по батальйону, щось там у блокнотах записував весь час. Ну, тоді в умовах оборони Києва забрали в нього блокнотик, і просто хлопці його дійсно, коли вдалося ідентифікувати, що це московський патріархат, хоч він там годував всіх побрехеньками. «Да я з ПЦУ, хлопці!» mm-hmm. Просто московський піп втерся в довіру, зайшов фактично в батальйон. Ось. І я думаю, що не тільки в наших підрозділах таке виникало, і в багатьох інших підрозділах щось подібне виникало. Вони мімікрують. Вже я бачив, я сфотографував, викладав у Фейсбуці. Під лаврою московський патріархат вийшли, тримали синьо-жовті прапори. Ті синьо-жовті прапори ще рік тому приходили на похорон воїна з синьо-жовтим прапором, і з церкви московського патріархату, на жаль, є такі факти, що по деяких селах ще відспівують московському патріархаті наших воїнів, і піп говорить, церква поза політикою, заберіть прапор. Він каже, як це заберіть прапор? Прапор має бути на похороні воїна. І вони виганяли синьо-жовтими прапорами. Я чудово пам'ятаю ці часи, коли я був в Пласті, ще там, ну, я досі залишаюсь в Пласті, просто був активним членом, коли нас за молитву українською мовою виганяли з храму, вінниками гнали. І це і в моїй рідній Боярці під Києвом, і це і в Холодному Яру в Матронецькому монастирі. І, не дай Бог, там синьо-жовта стрічка або прапор. Я чудово пам'ятаю з дитинства, як ділки московського патріархату, ми заходимо і там в монастирі. Щире прийшли. Тобто це реально якісь... Це ФСБ-МП, да, як завжди називав. Вилупки реально московські, етнічні росіяни, для яких це все було чуже. Друже, знаєш, що я боюся? Я боюся, що вони... От ти даремно так от відмахнувся від моїх оцих всіх приколів насчет того, що вони будуть мочити в коніки в судах. Дивись, я тобі кажу, я з тобою абсолютно погоджую, що їх ніхто не пробачить. Але проблема в тому, що це ж не церква в тому сенсі. Їм пофіг. Вони розуміють, що у них нема пастви. Таким на це. Їм треба втриматись. Так, розумієш? Втриматись. І вони будуть тягти час. І от коли я тобі кажу, що от я бачу, я не фахівець, я не юрист, але я тобі от просто зуб готовий віддати, всі, що в мене лишилися, що вони будуть бити на це. Що коли ти до них прийдеш оцим законом прийнятим, вони будуть казати, що а ми не є ОПЦ. Коли будуть показувати оце от рішення, yes. Вони будуть розповідати, що це не ви не маєте права це на нас їх розповсюджувати. Типу, навіть якщо ти, і от найголовніше, я впевнений, що вони будуть робити от що. Якщо буде рішення, наприклад, про заборону всього, вони знаєш, під яким соусом це скажуть? Вони скажуть, що ви не маєте права, тому що кожна релігійна організація, кожна єпархія по області, це є окрема релігійна організація. І її треба забороняти окремо. Богдан, спорім, що так буде? Я ж якби... От спорім, так буде. Я не здійснюю політику якраз там в релігійній сфері. Але мої версії, тобто розвитку подій, по-перше, проти багатьох московських єпископів запроваджені санкції, а запровадження санкцій вже передбачає зняття з реєстрації релігійних організацій. Всі вони очолюють, зокрема, одна з підстав розриву угоди з релігійною громадою московського патріархату в Лаврі було те, що проти керівника введені санкції. От, хороша тема. Якось слабко це було озвучено, але там просто набралося, як би сказати, цілий віз проблем. По-перше, формальні причини порушення
умов договору. Вони ці умови договору порушували ще 10-20 років тому, коли будували без дозволів. Потім монастир Московського патріархату, він ж здав дуже багато приміщень в оренду третім особам. Я вже тут розказував про історію про те, як вони здавали в оренду сепарським організаціям. Але ж вони, наприклад, в своїй семінарії академії, у них реально договори суборенди, що заборонено державними вимогами. Тобто вони самі по собі порушили купу вимог, але серед іншого проти очільника цієї конкретно релігійної організації були запроваджені санкції. А тобто... це є підстава для зняття з реєстрації? Так. Тобто... Ти впевнений? 100%. 100% і розірвання договору. І я думаю, що подібні факти вони будуть використовувати проти Запорізького, Луки запроваджені санкції, проти Антонія Паканича, це фактично смотрящий за московським патріархатом в Україні, від Кирила Гундяєва. Тобто, я думаю, влада на... в ситуації з Павлом Лебедем показала модель, да. Ну, дай Бог. Робочий кейс. Дай Бог. Що ми вас слухаємо, ми вас бачимо. Чому ці дурні, наприклад, в них були всі шанси познищувати всі дискредитуючі докази, матеріали, всі докази. Чому вони не спалили портрети, книжки, ленточки, медалі? Як? Тому що вони впевнені у своїй безкарності, абсолютно. Ми і помаранчеву революцію пересиділи, і вот эту вашу гідності, і сейчас Бог даст, пересидим. Да? І Порошенко, і Порошенко, ваші, ваші пересиділи, і це пересидим. Тому у них реально втрачений зв'язок з реальністю, вони не чують людей, що потрібно теж важливо сказати, вони взагалі не намагаються чути. А їм чути... люди до одного місця, це ж да. Влада, їх цікавить. Чути громади, чути людей, як сказав мені колись один московський піп, на мой век бабушек хватить. Десь вони приблизно користуються такою ідеологією, такими напрямними. Ось. Але ще одне. Друже, я дуже вибачаюсь, у нас просто час закінчився. Але ну, я прямо... Я на завершення, якщо ти прошу. Дозволиш. Врешті-решт, на мою думку, це моя приватна думка, для держави невигідна повна заборона Московського патріархату. Краще нам мати легальну невелику секту, яку держава може контролювати, і впливати легальними законними методами на неї, ніж ми будемо мати підпільних фанатиків-фундаменталістів, да, катакомників. І що найголовніше, друзі, попри все, одного ранку ми з вами прокинемось від дуже сильного тріску. Це буде тріскатись і розвалюватись російська Федерація імперія, сучасна, ну, Російська імперія. Повірте, її розвал не за горами, і на її руїнах постануть щонайменше 30-40 незалежних держав. І ось це буде остаточна смерть Московського патріархату, тому що він тримається тільки завдяки існуванню ерефії. Алілуя! Скажу я відповідь на ваші слова. Пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України Андрій Ковальов, а також релігієзнавець і кандидат політичних наук. Дякую тобі дуже за дуже... Прям як, знаєш, так, вирок в кінці. Дякую, побачимось, почуємось.